Кінокиїв. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Уікенд. На Київ FM. Всім привіт. Звати мене Микола Полосін. Це проект Кінокиїв, у якому ми щотижня говоримо із кіномейкерами про кіно, про різноманітне кіно, яке створюється в Україні, яке створюється за його межами і які ми полюбляємо дивитися. А сьогодні в нас, а точніше цього тижня, на екрани виходить драма «Чому я живий» режисера Вілен Захарович Новак. І саме він сьогодні із нами у студії. Доброго здоров'я вам! Доброго здоров'я. Ну, по-перше, дуже радий особистому знайомству разом із вами. І, по-друге, я сьогодні дуже хочу поговорити про той фільм, який вже цього тижня вийде на екрани. Так, про підбір акторів. Знаю, що дуже прискіпливо вибирали акторів, про екранізацію, яка, власне, чекала 20 років. Від того часу, як ви з цим з оригінальної історії познайомились, ну і про деякі моменти, що відбувалися на майданчику також. Почнемо, власне, із історії, так, на чому заснована драма «Чому я живий», хоча в оригіналі вона звучить трохи по-іншому, якщо не помиляюсь. То ви вже все розказали. Ні, ну це я так коротко, а ви ж знаєте більше. Так, ну, да, це історія була написана Євгенієм Мітько. А я перейду тепер на російську мову, тому що прожити в Одесі 50 років – це до рідної мови треба йти трошки. Щоб не перекручувати, я не люблю, щоб, як говорять на Русі, коверкати слова українські, а добре розмовляти. Тому я прочитав розказ Євгенія Мітько в журналі «Іскусство кіно». А знаєте, коли? Це було в 1989 году. Журнал «Іскусство кіно», 12 номер. Я прочитав це. А написав в 1987 году. Тобто через два года напечатали цей розказ. Вот. И когда я прочитал, я уже сказал себе, что больше я ничего не хочу снимать, кроме этого рассказа. Так. И так получилось, что когда я был в Москве, мы созвонились, и мы целый день с утра до вечера просидели у него дома, и я рассказывал, как бы я хотел. Ага. Там, да. У него друг был режиссер, был, потому что его сейчас нету, Геннадий Иванович Полока, если вы помните, там «Республика Шкид» он снимал, еще какие-то хорошие картины, и как бы он хотел снимать это. Так. Но услышал мой рассказ за целый день, что я хочу сделать и как снять, он сказал, все, никаких друзей. Только ты будешь снимать это. Я даже буду минимум просить за этот сценарий, но будешь ты снимать. Mm-hmm. Вот Вілена, а одразу хотів спитати, це в оригіналі звучить оповідання «Тепер я турок, не козак». Тепер я турок, не козак. От ви кажете, що він вас зачепив. Поділіться, от що на вас справило особливе враження в цьому творі пана Євгена? Ну, я думаю, що такой своеобразный катарсис. Катарсис человека, когда что-то меняется. Меняется вокруг, меняется жизнь, и он меняется. Так. Вот это очень важное. А я люблю такие вещи. Я люблю покопаться в человеке, как вытащить наружу его чувства, чувствительность. И чуйность. Вот три Ч получается. Вытащить наружу, и это и зло, и ненависть, любовь, и всякие, что происходит с людьми, когда они общаются. Тобто повний спектр, да, людини, так, можна так сказати, ви хочете показати. Я почувствовал в этом рассказе, что я это смогу. Вот я приехал в Одессу, сел и написал, дописал, написал там, все
сразу режиссерский сценарий. То есть я сел у себя дома, у меня стенка белая, ничего нету, и я на ней снял это кино уже. В 2001 году это было. Я снял это кино в 2001 году для себя. Ну вот, и дальше я пытался заинтересовать. У нас очень часто менялись директора, везде менялись вообще. На Одесский киностудии. В те времена, да? Везде все менялось. Ага, ага. И директора, они менялись, по-моему, человек 10, это точно, за все время. Ну и каждому я подсовывал. Вот. Сценарий ваш. Да, и все говорят, ой, какой хороший сценарий. И все. И на этом... Сценарий хороший, але не сьогодні. И все, да? Останавливалось, ага. Да, и так... Когда пришел молодой человек, следующий, так сказать, за этими, кстати, после Ткаченко, угу. Александра, который тоже побывал там пару лет, я уже не хотел давать, думаю, ну его, уже как-то не понравилось это мне, что все так. Ну, так, скільки проб у вас було, скільки разів так хотіли, а точніше давали, щоб його екранізували, і скільки врешті було відмовлено? Ну, раз 8. 8 разів? Так. Казали лише просто добре, або казали добре, але не на часі, знаєте. Таке. Добре, а більше нічого не казали. І все. Ну, а де гроші? Ну, так, да, то ясно, основна. От так. От, і коли прийшов... Андрій Олексійович Осіпов, молодий чоловік, і я так думаю, а, і дам йому, пусть він теж почитає. Він почитав, і теж сказав, ой, який хороший сценарій. І ви так думаєте, ну все, я, тут... Да, я вже подумала. Ну, друг, да, слушай, будемо пробивати, давай. Ага. І ми тут сиділи в Києві у вас. По місяцям, і всі пітчинги, шмітчинги проходили от з ним. Ну і добились того, що нам виділили. Фінансування. Тобто, по суті, да, з 2001-го, по суті, там ви взяли участь в 11-му пітчингу, якщо не помиляюсь, ваш кінопроект. Да? Тобто, по суті, там 20 років, це вже в 2021-му, слава Богу, виходить фільм. У 2001-му ви написали сценарій. Написав. А в 19-му ми пройшли пітчинг, і в 19-му году нам виділили фінансування на будущі, так сказати. Неймовірно. Тобто, по суті, ну так, добрих 18 років ваш сценарій лежав у шухляді. Так, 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 так. Ви показували час від часу, набрали. Показували, так. Набрали, але 18 років по тому прийшла та людина, яка повірила у ваш сценарій. Мені здається, це важливо, так, коли так. Вам вірять. У мій сценарій, наш сценарій з Мітько, я там в титрах як за участі, і повірила в мене. Угу. Я вже ж не молодий, а тут всі набросились на молодих. Молодий, давайте, да, хорошо, хорошо. А що він повірив в мене? Не дуже спочатку. Ну, але повірив. От цікаво, що ви від нього почули? Якщо від тих людей, кому ви пропонували сценарій, ви чули лише добре, а що ви почули, власне, від тієї людини, Андрій, так? Якщо не помиляюсь. Андрій, да. Андрій, да. Що ви почули від Андрія? Чим його зачепив цей сценарій, і він готовий був його взяти, попри те, що там це історія, чи підійде, чи знайдуться гроші, і тому подібне. Чому йому сподобалось, і він вирішив вам в тому числі допомагати вам, а ваші команди? Я думаю, крім того, що він людина з мистецтва, uh-huh. Він, у нього дві книжки вже вийшло, як письменника. А крім того, він мені так подумало, що він ще хотів якось проявити себе. Uh-huh. Проявити. То, я не так не думаю, а він сам відкрито казав, що мені треба якось показати, і якщо я погану роботу зроблю, то що я тут буду робити? Угу. От це ще добавили, що він хотів якось чуть-чуть
щоб на нього подивились. Ініціатором стати чогось, щоб люди так, побачили, хто так, він так, є. Хто він є. Оце теж. Ну, і це зіграло. Мені то не важливо було, як угодно, лиш би він от пішов зі мною в бой туди, за це саме, за фінансування, тому що ну, от так і вийшло. І в 20-му році ми почали знімати. І... А, цікава історія. Ну, я багато вже інформації почув і побачив, і почитав, і передивився відео, да, про власне фільм «Чому я живий». Хочеться від вас почути, як ви опишете зміст цього фільму. Ну, от я же сказав, що там всі так сказати, чувства, які об'єднують, коли общаються люди друг з другом. Вот. І, так сказати, коли ми, коли я людей как бы препарирую, і ищу, тому що там дуже багато ненависті, да, правда, ви неправильно, то есть у вас неправильне определення, що це драма, знімалося це по как трагикомедии. Я это сделал. Ага. Но после того, как продюсеры вот поменяли название, я боролся, я не хотел, потому что мне нравилось то, но им хотелось, чтобы как-то он на это название не звернуть уваги, а треба такие какие-то, чтобы чепляя, кто-то да? увидел и остановился. Угу. Да, чепляя. Угу. Ну, то воно вже не зачепило. То вже воно не стало трагікомедії, а трагедії. Тому що, ну чого я живий, де тут трагікомедія? Угу. Ну, хоча я знімав як трагікомедію. І смішно, і плакати хочеться, і сміятися. Ну, це, пане Вілене, це ваш, от скажімо так, ваш стиль, це, чи ви під кожну умовну роботу підбираєте його стиль, а точніше жанр? І саме для цієї стрічки ви хотіли взяти трагікомедію, да? Щоб... Я вам скажу, да. Що я всю свою творчу життя хотів сказати, зняти трагікомедію. От ніяк, чуть-чуть я підійшов. Это в этой самой работе «Принцесса на бабах». Да. Чуть-чуть уже подошел. Ага. Вот. И мне хотелось снять этот жанр, я очень люблю. Вот. Смотреть и читать. Вот. Поэтому я наконец-то вот это и попробовал снять и показать. Люди, когда меня спрашивали, зачем ты снимаешь? Ты для людей снимаешь, вернее, для зрителя или для фестиваля? Я всегда отвечал, это для людей, чтобы люди посмотрели и подумали про себя тоже, что, кто они, что, чтобы человек задумался просто хотя бы. Интересное есть, я могу сказать, интересный случай, потому что так. Вначале два главных героя были Ступка и такой этот самый Алексей Васильевич с украинской фамилией. Ну, забыл, я вспомню, скажу. Так. Вот он в Москве жил, но он с Украины, украинский такой. Сначала они прочитали и согласились, и все. И так вот оно шло, что артисты, на которых я, так сказать, смотрел и думал, что я вот их буду сниму, они уходили от нас вот так. И дальше вот пришел я к тем, которые сейчас вот. И очень доволен. Очень доволен ими. Все артисты украинские, все наши.
От щодо підбору артистів, ще повернемось обов'язково. Єдине, що хотів спитати, а точніше додати, те, що, як на мене, от драматичні історії, драматичні моменти життя, вони через комедію, да, даються легше. Тобто це люди, глядачі сидять, і вони не повністю там залягають до глибини душі і там жаліють, плачуть, да? А мені здається, через гумор, через якусь комедію, через якусь таку більш легку подачу драматичних історій, воно і сприймається легше. Тому от мені імпонує та історія, що складні моменти можна давати і трагікомічно, да? Або комічно, умовно кажучи, але не міняючи цінності і глибини цих моментів. Я не думаю, що комічно. Угу. А перше, що ви сказали, трагікомічно. Трагікомічно. Комічно це не те. Угу. Я не хотів, щоб було тільки комічно. І не думаю, що легше, набагато легше сприймається через комічне. Так, а чому тоді от у вас було велике бажання саме трагікомедію зняти, так? Щоб було і те, як ми живемо. Ага. Ми так же живемо всі. Ваше бачення нашого, да, життя? Да, ми не живемо комічно. Я огрубляю слова, да, так сказати. Да. Не живемо, а ми трагікомічно. Все, холодильник, там, це. Ну, що вам розказувати? Що всім розказувати? Живемо отак трагікомічно, але веселимося всі. Трагікомічно, нас пробують всі веселити. Зараз телевізор включаєш, і всі от дізель-шоу там, і я вже не говорю про 95-й квартал, всі питаються нас смішити. От мені би хотілося, щоб не тільки через комедию, через смех это все шло. Угу. Чтобы мы достучались к человеческому мозгу, а через все-таки житейские вещи, а не просто придуманные только. Окей, ещё хотел також спитати про акторський склад. Наскільки я знаю із того, що в мене є, да, інформація, до акторського складу була особлива увага. Деяких акторів вибрали, наприклад, там Олексій Горбунов без кастингу, умовно. Чи правда то, чи ні, да? Зараз від вас і почуємо, деяких акторів ви або ваша кастинг команда побачила в телепроєктах. Тобто, яким чином от ви підбирали акторів, бо саме акцент на акторах великий був, щоб знайти потрібних акторів, які зіграють так, як потрібно. Ви знаєте, Горбунова просто. Горбунов, тому що він у мене потрясаючий, на мій взгляд, знявся в фільмі «Гуга». Вот, така в нього роль там була. Тобто я його давно знаю, і так сказати, тут я навіть його проби не робив. Во. Сказав Горбунов. І це саме. А других артистов, ну как, я каждого спрашивал, смеяться будет, я каждого спрашивал, ты смотрел «Любовь и голуби» Меньшова? А он говорит, да, так мы так делать не будем, говорил. Мы будем, они играли, Юрский, Тинякова там, а мы будем жить. О. А мы будем жить, мы будем жить. Все радостно говорили, да, видели, думали, что тоже вот разыграем это. Я говорю, от внутреннему к внешнему, по Станиславскому, ничего страшного тут нет. Потому что сейчас уже иногда Станиславского так вспоминают. А это правильно, от внутреннего к внешнему. На что ему возражал Михаил Чехов? Нет, от внешнего к внутреннему. Вот. Так что, но я им как бы, я узнавал у каждого его жизненный интерес, артистический, и не только, mm-hmm. просто жизненные какие-то вещи, которые
он проповедовал этот или тот артист. Но, и не мешало этому, но говорил им, а теперь я не буду трогать ваш так личный, так сказать, отношение к жизни, к этому, но разберитесь, что главное в вашей роли. Так. Вот, разберитесь в этом и поговорим потом. Вот и такой был кусочек. Тобто ви теж, ви теж за те, щоб актори не грали, а жили у так, ваших так, ролях. Тільки так. А коли була прем'єра фільму «Ми є, ми поруч» Романа Балаяна, ми також з ним говорили, і він також висловив таку думку, що він не хоче, щоб люди грали, актори, да, грали. Так, актор, його справа грати, але він намагався налаштувати команду, в тому числі акторів, щоб вони проживали цю історію, там, кожну от, свою. От, і ви тут... Я так сказав, що два місяці ви... ваші персонажі, і ви надіваєте другу шкуру так. на себе. Чоловіка, которого от, от це ваш персонаж. Він такий. Розбираємося, який він, ага. і прожити цей кусочок два місяці в другій шкурі. От як треба зробити вам. І вони, як ні странно, дуже очень хорошо к этому подходили, потому что они же понимали, что такое жить, что такое в этих сериалах не жить, а чего-то там это самое. Там же вручают бумагу и слова. Больше да. ничего не надо. Больше ничего не надо. И не с такой радостью приезжали ко мне в Одессу ваши киевские актеры, так. Что мне было даже хорошо. Потому что они с такой радостью, ой-ой-ой, здесь мы работать будем, там мы играем, а тут мы... Ну, от на фінал, Вілен Захарович, ще хотів спитати, чи задоволені ви тим, що вийшло урешті, да, що люди побачили 4 листопада на екранах, чи задоволені ви, чи отримали, а точніше, чи змогли зробити той катарсис, про який ви говорили на початку нашої розмови, екранізувати? Я думаю, на 90% так. я задоволений. На 90%, тому що там щось не так, щось бувало. Бувало. Я навіть там щось пересняв, досняв. Слава Богу, були на це гроші. І, ну, тобто, мені не мішали. Окей. Я що хотів, то я і робив на площадці. В смысле, с актерами и все. И они очень хорошо отзываются. Я видел какие-то там маленькие эти рекламные, где они говорили обо мне. Так. То мені понравилось. І я зараз також говорю про вас. Вілен Захарович, дуже вам дякую. Дуже вам дякую за те, що ви були сьогодні з нами. Вілен Захарович Новак був сьогодні з нами, режисер картини, яка вже 4 листопада вийде на екрани. «Чому я живий?» Ви можете вже з четверга піти і подивитися. Ну, а, власне, вам я дуже дякую. На завершення я хотів би почати фразу, а ви можете по-своєму її продовжити. Дивіться кіно. Чому я живий? Все, прекрасно. І вам дуже дякую. Будьте здорові, творіть, і нехай ваш успіх також буде побачений на великих екранах України і навіть світу. Ну, і я вам дякую. Дякую дуже. Що підуть люди. Люди підуть, а я піду далі готуватись до наступних гостей вже наступного тижня. Звати мене Микола Полосін, це проєкт «Кіно Київ». Дивіться кіно, ходіть в кіно, дивіться, надихайтесь і творіть його, як це роблять наші українські кіномейкери. Хай щастить! «Кіно Київ». Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. «Кіно Київ». Уікенд. На Київ FM.